За час повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували 177 медзакладів, а майже 1500 пошкодили. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Серед понівечених і дитячі лікарні в Лисичанську. Ворог вдарив по медзакладу касетними снарядами. Наша наступна історія – це спогади медика з Лисичанська Михайла Саленкова про те, як він рятував життя маленьких жителів Луганщини. Лікарі, які лишаються на варті навіть коли по медзакладу цілять ворожими бомбами, про них розповість Олена Мендалюк. Лисичанськ вже і мінометами обстрілювали, і градами, і гаубицями. Тобто ми були вимушені жити так. Михайло Саленков у ворожому озброєнні розбирається не гірше, ніж у медичному обладнанні. Рятувати новонароджених у Лисичанську він продовжував навіть тоді, коли лінія фронту була всього за кілька кілометрів. Конкретного відділення попав касетний смерч. Тобто він упав на територію лікарні, от ці касети, вони розлетілись. Одна касета попала у відділення. Ми вимушені були з дітьми знаходитись в підвальних приміщеннях. Під час ворожої атаки у відділенні були немовлята. Згадує Михайло, медики просто не мали права полишити їх самих. Обстріли не припинялися. Спершу в лікарні зникла вода, потім опалення і світло. Малечу довелося евакуювати. І всі діти, вони живі на цей час і знаходяться з батьками в безпечних містах. І потім хочу подякувати, якщо мені бачать мої співробітники за їх працю, за їхню роботу. Тому що реально, це якби невидимий героїзм. Виїжджати у безпечне місце разом із родиною вирішив і Михайло. За плечима 15 років роботи в Луганській обласній дитячій лікарні. Він був завідувачем відділення. Нині живе на Дніпропетровщині, працює неонатологом у лікарні Новомосковська. Каже, на новому місці здійснилася його мрія. Я мріяв о такому апараті, коли працював в обласній лікарні. А мрія збувається тут. Цей апарат дає змогу виявити вади слуху у пацієнта. Це важливо, бо на кожну тисячу пологів одна дитина має таке порушення. Він може перевіряти, як дитина сприймає звуки на рівні стовбура мозку. Тобто це маленький електроенцефалограф. Внутрішня міграція лікарів допомогла врятувати медичну сферу, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на Дніпропетровщину перебралися близько тисячі різнопрофільних спеціалістів. Так, переселенці з тимчасово окупованих територій врятували від дефіциту кадрів прифронтовий регіон, бо стали на заміну тим, хто виїхав за кордон через російську агресію. Переважна кількість фахівців, які були працевлаштовані з числа внутрішньопереміщених осіб, це є лікарі загальної практики сімейної медицини 36 осіб, лікарі-акушери-гінекологи, лікарі-педіатри, лікарі-невропатологи, лікарі-ортопеди-травматологи, а також лікарі-хірурги. Та вакантні місця і досі є, наголошують посадовці. Укомплектованість медичних закладів Дніпропетровщини зараз не перевищує 80%. Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».